Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Ринки Хмельниччини під час карантину не працюватимуть. 16 осіб із підвищеною температурою тіла зареєстрували на в'їзді до Хмельницького із Чернівецького напрямку. За два тижні карантину запас крові та її компонентів у обласному центрі служби крові зменшився втричі. Відсьогодні ринки Хмельниччини не відновили свою роботу, не дивлячись на оприлюднення постанови головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка, в якій йдеться про можливість роботи ринків, але при дотриманні певних вимог. Зокрема, у документі йдеться про дотримання дистанції між покупцями та вимоги санітарної обробки торговельних площ ринку. За словами заступниці голови облдержадміністрації Оксани Ситницької, на Хмельниччині наразі залишається працювати лише Хмельницький гуртово-роздрібний овочевий центр «Дубово». На ньому здійснювати дозволено лише гуртові закупівлі. Моя колега Анастасія Збродова побувала на трьох міських продовольчих ринках, аби побачити, як дотримуються на них приписів місцевих чиновників. Подробиці далі у сюжеті. Продовольчий ринок на вулиці Кам'янецькій обласного центру зачинений. Хмельничанин Антон Вальгура розповідає, не знав, що ринок сьогодні не працюватиме. Хотів купити сало, слимак курячих. Чоловік вважає, продуктові ринки мають бути відчинені під час карантину, бо в магазинах дорожче. Там дорого взагалі. І нема того, що тут. Ямка по 10, а тут воно по 5, і ще дешевше поносять. Та саме це по 16, пустомахи. То тепер що будете робити? А там по 22, ще дорожче, і нема що їсти. Центральний продовольчий ринок ТОВ ТСЦ «Кооператив» теж зачинений. Заступниця начальника управління торгівлі Світлана Гаврилюк розповідає, у Хмельницькому 5 санкціонованих продовольчих ринків. З них під час карантину працює лише Дубівський. За певних умов дотримання санітарних вимог та зі зміненим графіком – з 6 ранку до 15 дня. Санітарний день – понеділок. Наразі в місті діє рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій від 27 березня, яким було зобов'язано органи місцевого самоврядування призупинити тимчасову роботу продовольчих ринків, крім тих, які здійснюють оптову торгівлю продуктами харчування за умови дотримання певних санітарних умов. Директор з економіки ТОВ «Хмельницька універсальна компанія», яка є дирекцією ринку Дубове, Віталій Дмитрачук, розповідає, ринкову торгівлю з автомобілів, з яких зазвичай продавали овочі та фрукти на Дубівському ринку, зупинили. На сьогоднішній день не існує жодного законодавчого акту, жодного документа, який би забороняв діяльність продуктовим магазинам, які ви бачите тут. Ще раз наголошу, ринкова торгівля з автомобілів припинена на виконання цих постанов. Додає, територію овочевого центру дезінфікують спеціальними засобами. Ці продавці, ви могли в цьому самі пересвідчитись і зараз можете зайти подивитись, вони всі в масках, вони всі в рукавичках, всі проводять дезінфекцію не тільки самі орендарі, щоденно проводимо дезінфекцію і ми, власники території. Продавчиня крамнички на оптовому ринку Дубова Надія Наконечна каже, контролює під час карантину, аби в приміщення заходили не більше двох покупців. У нас є антисептики. По-перше, ми миємо тричі на день, обробляємо хлоркою, обробляємо всю поверхню. Кожні 2 години змінюємо рукавиці, змінюємо маски. По 2 людей заходять, плюс продаємо тільки опт, але дрібний опт. Я сьогодні-завтра хочу зачинити магазин, тому що це дуже небезпечно. Продавчиня каже, нагадує покупцям, аби ті були в засобах захисту. Бабушки їм нереально. Во-первых, мені кажуть, взагалі не читають. Багато людей не розуміють, що треба в масках ходити, бо дуже багато. І в рукавичках дуже багато не розуміють. Але нагадуємо, кажемо, вдягніть масочку, будь ласка, вдягніть ці рукавички, не обслуговуємо. От у нас є написано, що не обслуговуємо, тому що реально, зачем? Дуже страшно. Анастасія Збродова, Андрій Гумани, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, робота продуктових ринків була заборонена відповідно до карантинних заходів, прийнятих Кабінетом міністрів для боротьби із пандемією коронавірусу в Україні. На їх основі рішення про тимчасове призупинення роботи ринків прийняла обласна комісія із питань техногенно-екологічної безпеки.
Лікар-реаніматолог із Хмельницького захворів на COVID-19. Про це сказав спеціальний кореспондент інформагентства «Армія-Інформ» Андрій Агєєв. Сьогодні надійшли результати його аналізів. За сумісництвом, лікар-реаніматолог працював у Хмельницькому військовому госпіталі. За словами Андрія Агєєва, 10 осіб із шпиталю, які контактували із хворим, зараз перебувають на обсервації. Сьогодні їм зробили ПРЛ-тести і чекають на результати. 10 працівників госпіталю, тобто це включаючи начальника, його заступників, ще визначене коло осіб, які з ним контактували, перебувають на обсервації. За лікаря він зараз перебуває, наскільки мені відомо, в Хмельницькій інфекційній лікарні. Тобто про його стан я не знаю. В госпіталі він працював на 50%. Четверо осіб перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні із підозрою на коронавірус. Про це розповіла заступниця голови облдержадміністрації Оксана Ситницька. За її словами, наразі у інфекційній лікарні на лікуванні перебуває шестеро людей із захворюваннями на коронавірус. Їх стан середньої важкості. Також до Хмельницького мають доправити пацієнта із підтвердженим діагнозом COVID-19 із Шепетівки. Щодо порядку довезення хворих до госпітальних баз, ми керуємося тим планом перепрофілювання медичних закладів, які на сьогодні затверджені в Хмельницькій області. Відповідно до плану перепрофілювання, у нас є послідовність початку кожного з етапів, за яким буде визначатися, де має надаватись медична допомога хворим на COVID-19 або особам, яким поставлено підозру на дане захворювання. Відповідно до першого етапу, або назвемо його як термінами, які використовує Міністерство охорони здоров'я першої хвилі, спочатку на першому етапі медична допомога таким хворим надається в Хмельницькій інфекційній лікарні. Вона наразі є госпітальною базою, і усі хворі з усієї області будуть транспортуватися до цієї лікарні для лікування. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 10 годину 1 квітня в Україні 669 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 17 летальних, 4 за останню добу. 10 пацієнтів одужало. За добу було підтверджено 120 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 1 квітня 2020 року до центру надійшло 536 повідомлень про підозру на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 23 178 повідомлень про підозру на коронавірус. 16 осіб із підвищеною температурою тіла зареєстрували на в'їзді до Хмельницького із Чернівецького напрямку сьогодні з 7 до 15 години. З них одна людина їхала до лікарні із пневмонією. Про це Суспільному розповіла чергова на блокпосту лікарка сімейної медицини Марина Божок. Роботу блокпосту на цьому напрямку бачила команда Суспільного. На в'їздах до Хмельницького поліція зупиняє переважно автомобілі з реєстрацією в інших областях. Вибірково перевіряють автівки з хмельницькою реєстрацією, кажуть полісмени, але на камеру говорити відмовляються. По 6 годин в день чергує на блокпосту завідувачка сімейною амбулаторією сімейний лікар Марина Божок. Каже, в її обов'язки входить вимірювання температури тіла усім, хто їде в авто. Осіб з симптомами захворювання та підвищеною температурою вносять у списки з зазначенням даних пасажира та номеру телефону. Списки ми віддруковуємо, подаємо в центри безпосередньо і вже розсилаємо по всіх областях. Наразі 16 чоловік ми записали з підвищеною температурою. Так, ознаки катаральні, вірусних інфекцій, але їх також треба буде спостерігати, тому що люди не завжди кажуть правду. Є, які доводять нам, що вони здорові, все добре, коли починаєш розпитувати. Одна жінка сьогодні була з ангіною, одна була з пневмонією, але вона скерована в лікарню, вона наразі вже лягла. Температуру Марина Божок вимірює безконтактним термометром, який бере з собою зі свого робочого місця сімейної амбулаторії. Каже, його похибка може складати півградуса. Це є медичні, вони є в вільному доступі, безконтактні. Вони набагато зручніші і кращі, ніж контактні, тому що заразитися ними практично неможливо. Я на відстані 10 сантиметрів можу спокійно ним вимірювати температуру. Ми на зміни міняємо, їх дезінфікуємо,
відставляємо, беремо слідуючі, і так ми ними працюємо. Спільно з працівниками поліції та медиками на блокпостах працюють по два військовослужбовці Служби охорони громадського порядку. Допомагають перевіряти осіб та проводять профілактичні бесіди, каже офіцер Служби з охорони громадського порядку військової частини 3053 Сергій Карсон. Додає, працюють з 7 ранку до 19 вечора. В нічний час чергувань на даному етапі немає. За рішенням голови міської ради, у потребі, якщо буде збільшення захворюваності на території міста Хмельницького, блокпости будуть цілодобовими. Надаємо допомогу в спілкуванні з громадянами в разі великого напливу людей та автомобілів, щоб люди розуміли, що ці заходи проводяться не просто так, що людей спиняють для їхньої ж безпеки та безпеки громадян міста Хмельницького. Нагадаю, 4 блокпости з понеділка розгорнули навколо міста Хмельницького, Чернівецького, Житомирського, Вінницького та Тернопільського напрямків. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. За 2 тижні карантину запас крові та її компонентів у обласному центрі служби крові зменшився втричі, каже заступниця директора Людмила Щербатюк. Жителі сіл та районів не можуть дістатися Хмельницького. Вищі та більшість служб зачинені на карантин. А частина краян, за словами заступниці директора, побоюється в цей час здавати кров. Подробиці далі у сюжеті Світлани Поробок. Хмельницька служба крові на час карантину працює, як і всі станції переливання крові України, розповідає заступник директора Людмила Щербатюк. Є рекомендаційний лист з Міністерства охорони здоров'я, якому чітко вказано, що на період карантину заклади служби крові працюють в тому ж самому режимі, оскільки потрібна донорська кров і її компоненти завжди. Олександр Вовк, почесний донор України, вважає, слід дотримуватись рекомендацій медиків, тоді процедура буде безпечною. Він здає кров від 4 до 6 разів у рік, щоразу 440 міліграмів. Напевне, 32 з 20 років. То, щоб спасти чиєсь життя, просили неодноразово і навіть на пункті переливання мене визивали по телефону, я людям допомагав. Хмельничанин Вадим здає сьогодні кров для товариша, який перебуває з опіками тіла в лікарні. Чоловік розповідає, кров здає не часто. Ні, тільки по потребі. Другу потрібна допомога і в таких ситуаціях завжди треба допомогти. Ці 2 чоловіків та ще 10 сьогодні прийшли здавати кров. За 2 тижні карантину, каже заступниця директора центру служби крові, кількість донорів зменшилася чи не в 5, а запаси крові втричі. Зараз донорів 10, якщо в день є, то дуже добре. Хоч це мало порівняно з тим, скільки нам потрібно на даний час. Кожен день, хоч би приходило до нас 30 донорів, то на рівні ми б тримали запаси, які в нас є. Зі слів Людмили Щербатюк, лікарні Хмельниччини роблять запити на кров та її компоненти не в менших об'ємах. Пожежі, дорожньо-транспортні пригоди, онкологічні захворювання, важкі пологи є постійно. Телефонуємо до наших постійних активних донорів, просимо, закликаємо, щоб приходили до нас, не боялися. Лікар-терапевт центру Альона Протичко запевняє, здавати кров на час карантину безпечно. В нашому центрі забезпечені всі умови для безпечної здачі крові нашими донорами. Вони повинні приходити до нас в масках. Якщо донор перебував за кордоном, ми його не можемо брати на здачу крові 28 днів. Між донорами під час черги дотримується дистанція, обов'язково 1,5-2 метри. На вході відвідувачам обробляють руки дезінфікуючим розчином та міряють температуру. У кого вище 36,9, повертаються додому. 3 чоловіка, що температура була, одного 37,2, другого 37,4 і ще в одного десь 36,9, то ще ми пропускаємо. Після 37. На протязі 28 днів людина захворіла гострим респіраторним захворюванням, обов'язково повідомляли в центр служби крові. Поки що таких випадків не було. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хасиди паломницького центру Меджибожа покинули містечко. Про це розповів Суспільному габай синагоги Ізраїля Баал Шемтова у селищі Меджибіж Ірмі Конеца. Кореспондентка Суспільного Тетяна Ворожцова з'ясовувала, коли до містечка повернуться паломники і хто зараз доглядає центр хасидизму на Поділлі.
На території паломницького центру у Меджибужі жодного паломника. І готель, і синагога, і некрополь засновника хасидизму Ізраїля Ваал Шемтова – все зачинено, а на пропускному пункті напис «Карантин». Меджибуж – маленьке селище, і всі люди на виду. І так, як гуляли з дітьми їхні громадяни, то на теперішній час немає людей єврейської національності. І ці люди, які також працювали там наші, зараз сидять по домах. В зв'язку з поширенням коронавірусу багато і магазинів, і підприємств нас так само не працює. Ми надіємося, що вони ще й довше будуть так само зберігати спокій і утримуватися від поїздок, так як і наші громадяни. Заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко каже, карантин у паломників розпочався одночасно із оголошеним карантином у Межибіжській фортеці. Тоді й закрили для відвідування і хасидський центр, а паломники почали покидати селище. 12 березня я був тут на єврейському цвинтарі, і вже на той час, як я дізнався, на весь Межибіж було тільки 5 паломників, які чекали закінчення суботи, бо це була саме субота, для того, щоб залишити Меджибіж і поїхати на час карантину до себе на батьківщину. Один із небагатьох хасидів, що залишився у Меджибіжі, доглядати цвинтар та паломницький центр – Габай синагоги Ірмі Конеца. Карантин – проблема, коронавірус – велика проблема. Вони виїхали на 3 місяці. Чекають багато людей, що паломництво відновиться. Але коли це буде, тільки Всевишній може знати. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!